Зараз я розповім вам правила гри Park Manager. Ви перевертаєте коробку, розміщуєте її полем для підрахунку догори. Ви обираєте один з тайлів входу до парку, розташовуєте його дорогою до себе та отримуєте фішку та автомобіль свого кольору. Ви ставите фішку свого кольору на позначку 0 на полі. Ви викладаєте 3 випадкові тайли досягнень на ось ці місця на полі, всі інші відкладаєте. В цій партії вони вам не знадобляться. Ретельно перемішайте 112 тайлів парку та покладіть їх осторонь зображенням донизу. Тепер в центрі ви розкладаєте ринок для всіх гравців. Розкладаєте випадкові тайли парку горілиць, як показано на малюнку, в залежності від кількості гравців. Потім ви розташовуєте автомобілі гравців на відповідних місцях згідно із чергою ходу. Гра триває 3 раунди. Кількість ходів у раунді залежить від кількості учасників у партії. Це розклад на 3 гравців. На 3 гравців в першому раунді у всіх по 8 ходів, у другому по 6 і у третьому по 6. Для того, щоб не забути свою кількість ходів, гра рекомендує вам узяти таку кількість тайлів, яка відповідає вашій кількості ходів у цьому раунді. Тобто кожен гравець у першому раунді візьме собі по 8 тайлів. Це розклад на 3 гравців і ми готові розпочинати. Гравці ходять по черзі. У ваш хід у вас буде 4 дії. Перше – взяти тайл з ринку. Друга дія – ви пересуваєте автомобіль на те місце, звідки взяли тайл. Третя дія – покладіть новий тайл на ринок. Ви кладете тайл туди, звідки ваш автомобіль поїхав. І четверта дія – вам треба приєднати новий тайл до вашого парку. Тепер поясню, як правильно брати тайл з ринку. Ви можете взяти найближчий тайл, що знаходиться поруч з вашим автомобілем. Ліворуч, праворуч чи попереду. При цьому інші автомобілі не блокують вашу здатність, щоб брати тайли. Тобто зараз білий автомобіль може узяти ось цей тайл, ось цей чи ось цей. Ті тайли, що знаходяться позаду вашого автомобіля, брати не можна. Коли ви берете новий тайл, то ви переміщуєте туди свій автомобіль та повертаєте його. Потім ви приєднуєте новий тайл до тих, що вже є в вашому парку. Наприкінці кожного раунду визначте, хто скільки балів отримує за виконання умов тайлу досягнень цього раунду. Це перший раунд, другий та третій. Ви отримуєте різну кількість балів в залежності від різної кількості гравців. Вони вказані прямо на коробці. Ось тут для 2 гравців, для 3, для 4 та для 5. Щоб визначити кількість балів, яку гравець отримує за виконання умов тайлу досягнень, потрібно визначити, як він упорався у порівнянні з іншими гравцями. Учасник, що впорався найкраще, отримує найбільшу кількість балів, друге місце – таку кількість балів, а всі інші – таку кількість. Якщо декілька гравців однаково впоралися із завданням, то вони отримують стільки балів, скільки б отримали за найнижче місце із зайнятих. Наприклад, якщо 3 гравці поділяють між собою перше місце, то усі вони отримують кількість балів, що вказана за третє місце. Зараз я розповів вам, за що приносять бали різні тайли досягнень. За цей тайл отримує бали той гравець, у кого в парку є найдовша неперервна діагональ з тайлів. За цей тайл отримує більше балів той гравець, у кого в парку є найбільший заповнений прямокутник із тайлів. Перемагає гравець, якому потрібно зробити найменшу кількість кроків до найвіддаленішого тайлу, рахуючи кількість кроків від головного входу по горизонталі та вертикалі. За цей тайл найбільше балів отримує той гравець, у кого ареал складається з найбільшої кількості тайлів. Ареал – це тайл чи група тайлів одного з 4 типів місцевості, поєднаних між собою по вертикалі чи горизонталі. Наприклад, ось це та ось це – ареали пустелі. Ось це ареал савани, це ареал води, а ось це ареал лісу. Це також ареал лісу. За цей тайл більшу кількість балів отримує той гравець, у кого найбільше ареалів. За цей тайл отримує бали той гравець, у кого в парку є найдовший неперервний рядок стайлів, горизонтальний або вертикальний. За цей тайл отримує бали той гравець, який розташував паркові зони найближче до тайлів з дорогами. Ви рахуєте кількість кроків до найвіддаленішого від доріг тайлу.
перемагає гравець, якому потрібно зробити найменшу кількість кроків до найвіддаленішого тайлу. За цей тайл отримує бали той гравець, у кого найбільша кількість різних квітів у парку. За цей тайл отримує бали той, хто володіє найрізноманітнішою місцевістю. Якщо ви берете тайл тваринки, то ви можете приєднати цей тайл до будь-якого тайлу парку так, щоб утворити рядок чи стовпчик. Наприклад, її можна покласти ось сюди чи ось сюди. Але її не можна прикладати до доріг. Також тайли доріг, якщо ви їх берете, не можна класти дорогами до парку. Ви отримуєте кількість балів, вказану на тайлі з твариною, якщо цей тайл має спільні грані з ареалами, позначки яких вказані на тайлі тварини. Коли додаєте тайл у свій парк, розташовуйте його так, щоб зображення було догори ногами. А коли виконуєте умову на тайлі, ось тут потрібно 3 пустелі та 1 вода поруч з крокодилом. 2-3 пустелі та 1 вода. Умови на крокодилі виконуються, тому він перевертається і тепер принесе вам 4 бали у кінці гри. Ось такі бувають тайли звичайних тварин. Вони приносять від 2 до 5 балів. У квітів немає жодних додаткових умов. Вони приносять 1 бал у будь-якому випадку. Бджола, джміль та метелик повинні межувати з квітами на будь-якому типі ландшафту. Щоб такий тайл приніс переможні бали, він повинен межувати із вказаною кількістю тайлів з квітами або з ареалом квітів. В ньому можна не звертати увагу на тип ландшафту, головне, щоб квітки межували одна з одною. На тайлах оглядових майданчиків вказано кількість балів, що приносять квіти та тварини, розташовані у певних місцях, позначені жовтими квадратами. Якщо умови на тайлі тварини не виконано, то вона не враховується. Наприклад, ви отримуєте по 1 балу за кожну тварину чи квітку, що розташовані ось в цьому рядку. Тут ви отримуєте по 2 бали за кожну тварину і по 1 балу за кожну квітку, що розташовані по діагоналі від цього тайлу. Тут ви отримуєте по 2 бали за кожну тварину та по 1 балу за кожну квітку, що є на 4 тайлах, котрі мають спільну межу з оглядовим майданчиком. А тут ви отримуєте по 1 балу за кожну тварину та квітку, що є на 8 тайлах, котрі оточують оглядовий майданчик. До вашого парку також можуть завітати туристи. У грі є 2 типи туристів. Ось ці туристи люблять окремі локації і приносять по 1 переможному балу за кожен ареал такого самого типу ландшафту, як і його тайл, але не приносить бал за себе. А ось цей тип туристів любить великі локації і приносить по 1 переможному балу за кожен тайл ареалу певного типу, до якого він належить, не враховуючи свій власний тайл. До вашого парку також можуть вести дороги. Такі тайли приносять кількість переможних балів, що зазначено у кутку, але тільки у тому випадку, якщо до усіх сторін такого тайлу, де нема доріг, приєднані інші тайли парку. У кінці гри ви підраховуєте усі бали, що приносять вам ваші тварини, оглядові майданчики, квіти, туристи та дороги. Той, хто у кінці гри набрав більшу кількість балів, перемагає. Тепер ви готові грати у парк-менеджер.